До того, як потрапити у ваш дім, зелена красуня росла 5-7 років, а після 2 тижнів різдвяних свят новорічне деревце без сумніву та жалю відправляється прямісінько у сміттєвий бак. Судячи з того, як на вулицях ростуть гори просто виконаних ялинок, можна з певністю сказати, люди не бачать користі у зрубаній зеленій красуні. Однак вони помиляються. Найбільше таким хвойним насадженням зрадіють у зоопарку. Головне, щоб ялинки та сосни були з хвоєю і не осипалися. Також на них не має бути залишків дощику, серпантину, вати, іграшок, адже для тварин це дуже небезпечно. Ялинки використовують як додатковий корм, тобто раціон копитних дуже різноманітний. І, наприклад, вітаміни, які є в ялинках, це, наприклад, вітамін Б, вітамін Е, там багато дуже мікроелементів, вони дуже корисні для тварин, особливо в зимовий період. Якби. Для деяких тварин це використовують як збагачення природного середовища. Тобто, якщо ми ставимо ялинки приматів, для приматів, вони ними граються, вони на них сидять, вони їх нюхають, там ламають палички, розносять їх по всьому вольєру. Тобто їм це просто цікаво. Вже після того, як вихованці зоопарку поласують запашною хвоєю, залишки від новорічних дерев продовжують використовувати з користю. Ми перебуваємо їх на щепу і потім підстеляємо якби в різноманітні вольєри. По-перше, це запах гарний тримається декілька днів. І якби це гарно виглядає. Окрім того, новорічні дерева можна використати і у сільському господарстві. Так ялинки та сосни можуть стати відмінним добривом або ж мульчою. Хвою можна додавати в лунку при посадці різних городніх рослин – томатів, суниць, кислих ягід, фруктів – і використовувати у боротьбі зі шкідниками. Найголовніше – хвольна мульча добре зберігає вологу, не дає рости бур'янам. Директор підприємства «Санком Рівне» Андрій Мощенецький розповідає, раніше ялинки, які опинялися на смітниках, вивозили як звичайне великогабаритне сміття. Однак цього року вирішили, ялинкам знайдуть корисне застосування. Воно буде або ж перероблюватися, або ж спалюватися в твердопаливному котлі, тому що сенсу немає, їх вирубують, більше їх не стає, поки вона перегниє, тобто ніякого сенсу їх просто викидати немає. Також дуже корисно для здоров'я людини приймати хвойну ванну. Вона має протизастудну дію, а це на сьогодні вкрай актуально. Як бачимо, зелена красуня може не лише радувати око впродовж різдвяних свят, а й стати дуже корисною та необхідною згодом. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, Роман Мельничук. Випуск новин.